Мої вітання. З вами Україна майбутнього і я Ірина Людвік. Сьогодні моєю гостею буде Ксенія Кублановська, психолог, член Всесвітньої організації позитивної психотерапії. Позитивної, так, психотерапії, перепрошую. І взагалі гарна людина, яка має дуже багато чудових інструментів. Один з її інструментів є також у моїх руках. Тому сьогодні ми спробуємо поговорити з вами, Ксенія, про те, що які інструменти існують, так, в руках психолога. Їх безліч на сьогоднішній момент, так? І як показує досвід, я думаю, що ви не будете заперечувати відносно цього, чим простіший інструмент, тим він дає ресурсніші результати, правда? Тому все-таки хотілося б поговорити про ваш інструмент, один з ваших інструментів, це важливе про себе. Це психологічна гра, завдяки якій можна трансформувати певні зміни в собі, так? Певні установки. Тому як зародилась ідея створення даної гри і що ви хотіли донести як автор цієї гри безпосередньо до... Перед тем, как ответить, хочу поприветствовать, да, поблагодарить вас, Ирина, за такую возможность прекрасную поучаствовать в вашем проекте. И очень рада, что вы меня пригласили, и мне очень приятно, вы являетесь одной из ведущих моей игры «Важно о себе» и всегда даете обратную связь, да, это очень приятно, когда ты от ведущих получаешь обратную связь и, в общем-то, держишь руку на пульсе. Игра «Важно о себе» — это инструмент, в первую очередь, самопознания, самоисследования. Здесь, наверное, когда родился этот инструмент, для меня тоже было это, в общем-то, такой неожиданностью, потому что я как психолог, как и многие психологи, всегда находилась в поиске рабочих инструментов. Всегда искала тот инструмент, который бы в легкой, доступной, интересной форме помогал людям трансформироваться, да, на выходе получать какие-то качественные изменения, трансформации личности и улучшение качества жизни, ну, то, что, в принципе, хотят люди, да, получить. И тема самопознания, самоисследования всегда была интересна для меня. Поэтому, когда в мои руки пришел такой интересный инструмент, как метафорические карты, это проективная методика, которая используется в психологии, и я поняла, что этот инструмент дает очень много возможностей для результата, и если его использовать в работе, то можно прийти к хорошим результатам, к хорошим изменениям. И тогда где-то на каком-то этапе зародилась идея придумать что-то, в первую очередь для себя, как для психолога, чтобы получить инструмент, который бы позволял работать с людьми. Потому что мы сейчас сталкиваемся с тем, что в обществе при слове «психолог» у человека возникает ассоциация, что да, психологу ходят нормальные люди. Да? И для меня игра это как раз была тем инструментом, который позволяет войти человеку в это пространство трансформации, изменений и понять, что с этим делать, куда идти. Потому что мы сталкиваемся с тем, что люди хотят менять качество жизни, да? Что сегодня очень много людей осознанных, что сегодня много людей, которые хотят, но не знают, с чего начать. И вот игра является как раз вот той, наверное, точкой входа в это пространство перемен. И здесь, я говорю, совпало два, да, таких интересных момента. Первое, что я как психолог искала этот инструмент и создавала его для себя. У меня не было идеи придумать там какую-то игру, чтобы вот там выйти с этой игрой там, или еще что-то. И второе, как личность, я искала такой инструмент самопознания. И этот инструмент родился вот на базе метафорических карт, и когда там я начала с ним работать, начала тестировать, получилось, ну, отличные результаты, обратная связь, отзывы, и я поняла, что это очень классный рабочий инструмент, которым необходимо делиться, который является такой интересной, ну, интересные результаты дает на выходе уже, потому что мы на выходе уже получаем некие действия и помогаем человеку, участнику трансформировать, интегрировать этот опыт, осознание, информацию, которую он получает в игре с помощью карт, с помощью ведущего, и на выходе он уже выходит с конкретным планом действий, что немаловажно. Да? Поэтому... Ну, знову ж таки, відносно плану дій, да, безпосередньо учасника тої чи іншого інструменту,
Це ж план дій, який безпосередньо до якого доходить учасник сам. Да, наскільки да, я розумію, да. Для того, щоб це не було пов'язано з якимись такими тиском, так, що ось саме моє рішення є вірне. Безпосередньо да, під час да, гри конечно, учасник має що зробити? Усвідомити певні моменти, так, завдяки скористатися. І також дуже цікаво, що робота з асоціаціями, так, тобто не з думками, а з асоціаціями. А чим важливі асоціації під час гри? Смотрите, метафорические карты – это такой инструмент, который дает нам доступ к психике человека, сознательной и бессознательной его части. Поэтому, когда мы работаем с ассоциациями, работаем с метафорическими картами, картинками, да, как некоторые их называют, мы, в общем-то, и попадаем в это пространство бессознательного, и уже человек получает туда доступ и в сопровождении ведущего получает прямой доступ к тому, чего он раньше, возможно, не понимал и не осознавал. Здесь очень еще интересная фишка в этой игре, что это игра без запроса. И, да, це дуже суттєво, тому що, скажімо так, люди бажають змін. Коли доходить справа, яких саме змін, а проблема є проблема, тому що він хоче щось змінити, а що саме він не готовий сказати, дати відповідь навіть сам собі, ну, на сьогоднішній момент. Тому це в дійсності суттєво є, коли людина заходить і, скажімо так, завдяки асоціаціям, так, правда, констатує певні факти, так? Да. Завдяки асоціаціям, наголошуємо акцент на тому, що все-таки асоціації – це найважливіше, що є, а не думки і, скажімо так, стратегічні якісь плани під час гри, да? Да, ну от, опять же, гра без запроса, чому от ви говорите про думки, да? Человек, когда приходит в игру с каким-то перечнем своих задач, нерешенных вопросов, тогда он думает, что ему решить, какую задачу, какой запрос ему взять, и в каждой карте он ищет ответ, и это вызывает определенное напряжение. Когда человек без запроса входит в игру с таким намерением, да, узнать что-то важное о себе, название игры говорит само о себе, то в поле ему открывается два варианта, да? Первый вариант, что он подтверждает то, что он уже знал о себе, какие-то важные моменты, и тогда это хорошая новость, что ты в контакте с собой, да, со своими мыслями, чувствами и действиями, и хотя бы примерно понимаешь, куда ты идешь, в каком направлении двигаешься. И второй вариант, когда для человека становится, и это, ну, наверное, больший процент людей, когда для человека становится неожиданным то, что он узнает в поле, то, что он узнает с помощью метафорических карт, карточек вопросов, для многих становится действительно осознанием, и человек говорит, я даже никогда не подумал, что для меня вот сейчас эта тема вот настолько важна, настолько актуальна. Тобто зміняємо пріоритети завдяки певним інструментам, в тому числі безпосередньо важливе про себе, ми змінюємо пріоритети. Так? Тобто, якщо під час гри людина приходить і на сьогоднішній момент каже, от для мене є важливим кар'єра, а гра бере і відображає, що на сьогоднішній момент є важливим, зверни увагу, наприклад, не на кар'єру, а на творчість. Ось, і відповідно відбувається все-таки заміна цих пріоритетів, так? Фокус внимания, я би сказала, як сказала одна із останніх учасниць гри, да, необхідно поміняти фокус внимания. Ксенія, у мене ще питання. У вас таке гарне різнокольорове коло, так? Я знаю, що метафорично-асоціативні карти безпосередньо до даної гри розмальовані художником. Да, кожна да, карта да. промальована. І це дуже важливо, оскільки, навіть бачите, я вживаю слово «важливо» да, по назві гри, угу. Тому що кожна карта в дійсності несе ресурсні такі малюнки, так, і несе ресурс безпосередньо. Так, да, одна із задач, да, була ресурс. Ресурс, правда? Да, да. Тому от ресурсна колода. І все-таки давайте трошки пояснимо, що, яким чином відбувається гра для наших учасників, угу. Так, щоб вони, ну, могли для себе зрозуміти, про що взагалі йде мова. Тому що угу. На сьогоднішній момент на поприщі психологічних, трансформаційних ігор дуже багато, так, різних інструментів. Ну, як відомо всім, що все геніальне – це просто, так, тобто і спонтанність, простота – це все те, що, ну, нам допомагає в цьому житті. Тому все-таки, ну, ми почули, що ми граємо без запиту, так, да, по грі. Ось, відбувається в нас, яким чином це все відбувається? Відбувається ці...
участники, в общем-то, когда собираются, все очень просто, механика игры очень простая. Еще просто добавлю немножко момент к тому, что мы говорили, что человек узнает про себя. Опять же, когда мы приходим в игру, непосредственно мы узнаем важную информацию о себе. Я как тренер, проводящая, да, мероприятия разные, я понимаю, что когда человек приходит в тренинг, он сталкивается с тем, что это все-таки какой-то опыт ведущего, переработанная информация. А хотелось получить такой инструмент, который вот конкретно человек пришел, и это конкретно про него, конкретно про тебя, конкретно про вас, да, про кого-то еще. И это очень важно, и это вот очень ценно в этой игре. Поэтому здесь вся игра построена на том, что у нас в игре есть метафорические карты, у нас есть кубик, у нас есть карточки-вопросы к игре, и у нас есть дополнительные карточки-вопросы к игре. Механика очень простая в игре. Вопросы направлены на тему самопознания, самоисследования, да, которые помогают исследовать тему и миссии, и предназначения. И по отзывам вот ведущих, которые даже работают с подростками, я получаю обратную связь, что в такой легкой форме детям можно объяснить разницу между миссией, между предназначением. И такая тенденция к тому, что вот дети-подростки, они еще не так далеки от себя, как взрослые, потому что очень многие взрослые на каком-то этапе воздействия социума теряют себя, свои потребности, свои желания. И вот в игре мы как раз помогаем найти себя. Участник бросает кубик, да, у нас есть ведущий, который ведет игру, он помогает участнику, сопровождает его, выдает ему карточку с его номером. Тобто гра без запиту, і ми чітко бачимо по ігровому полю, що в нас є в даній грі певна кількість питань, їх в даному випадку 48, і безпосередньо 4 додаткових питання, так, які тягнуться навмання. Тобто є конкретні питання цілеспрямовані, продумані, які учасник отримуючи, потрапляючи на певну цифру в даному випадку, і безпосередньо додаткові питання, які тягнуться навмання. Смотрите, в игре у нас есть еще, когда мы играем в живом формате, там онлайн-формате, у нас есть сопроводительный лист, куда участник непосредственно это все записывает. Зазначает, да, всю потому что это очень важно, чтобы на выходе он получал какой-то результат, потому что так он проговорил, и это куда-то провалилось. У нас есть дополнительные карточки к игре, и участник их получает, выходя на определенные там цифры, он получает эти дополнительные карточки как подсказки. Мы работаем, опять же, с метафорическими картами, то есть структура, механика очень простая. Да? Вот, например, я как участник вошла в игру, создала намерение на эту игру, бросаю кубик. Вот мне, например, есть внутреннее бажание. Да, да, то есть непосредственно намерение на игру очень важно, потому что мы задаем некий вектор, да, про что мы будем здесь. Нам важно понимать, что в этой игре я буду играть о себе и узнавать информацию о себе, да, а не о вас, например. Ну так, зрозуміло. А вот, и вот, например, выпала цифра 4, ведущий помогает участнику. Ну, знаходимо четверте питання, отримуємо питання і... Працювати з асоціацією. Отримуємо питання, витаскуємо метафорическую карту на этот вопрос, да, и, в общем-то, уже там с помощью ведущего начинаем погружение и работать вот непосредственно с метафорической картой, получаем доступ, информацию нашего бессознательного. Опять же, я ж говорю, да, пространство, подсказки нашей души. От під час розмови, да, пояснення, як ви говорили, розповідали безпосередньо про процедуру гри, да, як вона сама відбувається. Ви сказали за підлітків. Угу. На сьогоднішній момент це в дійсності, проблематична тема для того, щоб достукатись до підлітків, тому що вони зараз набагато розвинуті, правда, завдяки сучасним технологіям, інтернет-технологіям, спілкуванню між однолітками, да, вони ж, як кажуть, більше знають, а конфлікт батьки і діти, він завжди був. І я також маю, да, досвід даної вашої гри, важливе про себе, безпосередньо в форматі ігровому з підлітками. І з ними цікаво, дуже цікаво грати, тому що вони ще не набралися якогось певного життєвого досвіду, да? В них ще не загланжований розум, вони ще не дуже поринають там якісь там проблеми життєві, вони не створюють собі проблем. Для них єдина проблема – це, щоб їх чули їхні батьки. Так? І от завдяки, да, в дійсності гарно працює, да, з підлітками. Да, потому что действительно они еще не так далеки от себя, потому что то, что мы видим, да, люди за 30 наложили отпечаток социум, родители, и люди не всегда
всегда понимают вообще, чего ты хочешь. Чего ты хочешь от жизни, куда ты двигаешься, в каком направлении, какие у тебя ценности, какие у тебя приоритеты. И, ну, вот просто живут по накатанной. Сейчас мы живем в эпоху, когда люди становятся более осознанны, они развиваются, трансформируются. И это дает нам возможность как-то становиться более осознанными, да, более информации очень много. Поэтому такие игры, они помогают нам лучше узнать себя, понять себя лучше, прийти к себе настоящему, услышать себя. Нет, ну, я думаю, що не те, щоб прийти до себе, так? Ми просто губимо трошки себе, правда? Да, да. А з часом все більше, от це внутрішнє, так, от це внутрішнє, воно відсовується далі, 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 назад, назад, на нього постійно часу не вистачає. Тому в дійсності це просто для того, щоб побачити себе знову, відчути себе. Да. Да, є просто безліч інструментів, да, на сьогоднішній момент, ну, знову ж таки, все геніальне, то просто. Це перевірено досвідом, правда? Тому що чим менше ми під час певних таких видів інструментів думаємо, тим краще. Тому що більше відчуваємо асоціації, діти навіть працюють, да, з асоціаціями. Да, плюс грає, це те, що ми з дитинства привикли, що для нас це безпечно і під нас це розполагає, да, якоїсь атмосфері, да, довірю, да, інтересу. Азарт внутрішній, ну, цікаво, піду пограю, подивлюся, що це таке, так? Так само і підлітки, вони не знають, що це таке, їм це невідомо, але вони коли приходять і як у мене грали підлітки, да, дві подружки. Ми розіграли таку певний сценарій для того, щоб можна було їм доступніше, да? То одна з них сказала: "А зачем твоя мама потягнула нас психологу? Ми ж то не нормальні". Но під час гри це відбулося дуже гарно. Дуже гарно, тому що в дійсності вони поглянули на себе і зрозуміли, що з батьками можна говорити. Їх можна чути. Ну, відповідно, батьки також повинні розмовляти, правда, не претензії, ну, висувати, да, конечно, да, да, а живі дискусії і розмови в даному випадку. Ну, в дійсності, інструмент дуже гарний, я як ведуча задоволена, дуже задоволена. І, напевно, в побудові певних ігор, да, скажімо так, певних інструментів, тому що в мене це не один інструмент, да? Но я все-таки пріоритет ставлю на даному інструменті, на важливому про себе, тому що все розпочинається з нас, а потім вже можна будувати запити конкретні, покращувати різні сфери своєї діяльності, да? Як професійної сфери безпосередньо, так і якоїсь творчої сфери тощо. В першу чергу потрібно випробувати себе. Все-таки, Ксенія, ви заговорили про те, що в дійсності на сьогоднішній момент люди розвиваються, так, стають свідоміше, прокидаються, можна було так сказати. Да. І це дуже радує, правда? Да, а все-таки, от, на вашу думку, от, коли є практика, правда, у психолога, коли є практика живого спілкування з людьми, з учасниками, у тому числі завдяки таким інструментам, все-таки вибудовується у вас своє бачення «Україна майбутнього». От яка вона має бути? Ну, ми чітко з вами розуміємо, правда, як фахівці кожен у своїй справі, що ми майбутнє формуємо тут і зараз. Тобто наш завтрашній день буде залежати, якщо він наступить, буде залежати від того, як ми його зараз тут і зараз з вами формуємо, сіємо зерна, закладаємо ту чи іншу інформацію. Тому от яка вона для вас, Україна майбутнього? Я думаю, що в Україні є великі перспективи. И они начнутся как раз в тот момент, когда люди начнут понимать и осознавать, что ответственность за их жизнь лежит в их руках, ответственность за их мысли, чувства, действия – это их стопроцентная ответственность. И когда люди примут эту ответственность за свою жизнь, как в личной сфере, так и в профессиональной, тогда я думаю, что у нас будуть великі, хороші перспективи в Україні майбутнього. Ну, взагалі, да, в нас Україна – ресурсна держава. І люди в нас гарні, ресурсні, щирі, але трохи, напевно, десь забувають, втрачають. Напевно, ну, в кожного свої пріоритети в житті, так? Але коли ти, напевно, живеш, біжиш, куди ти біжиш? Ну, важко деяким усвідомити, куди вони біжуть, але зазвичай біжуть. Тому, напевно, хотілося б, щоб вони більше наші українці, правда, прокидалися, чули себе, да, шукали інструменти, да, да, випробовували. Безліч є моментів, да, завдяки яким потрібно. Ну і чітко, щоб розуміли, що психолог –
Це нормально, да, це не страшно. Це спеціаліст, який працює з абсолютно здоровими людьми. Перший очередь. Так. Дуже дякую, що завітали. Да. Дуже дякую, що розповіли за цей інструмент. Я в дійсності щаслива, як ведуча, скажу відверто, що я володію цим інструментом. Я жодного разу не пошкодувала. І так само не пошкодувала, коли спробувала, да, цей інструмент. І я дуже рада, що завдяки таким інструментам, по-перше, завдяки таким авторам народжуються такі інструменти. Благодарю, да? Да, благодарю. І це в дійсності працює. Працює, тому що коли відключається думки, розум, да? Немає стратегічного планування, як там, що розпланувати, а включаються ті дитячі асоціації. Да? Тобто, коли ми дивимося на якусь ту чи іншу картинку, і ми бачимо не просто там картинку, да, там кота, собачку, пташечок тощо, так, а ми бачимо безпосередньо якісь приємні спогади, да, спогади, які можуть повернути в дитинство, да, коли ти там прокидалася зранку, а тобі там пташечки співали під віконечком. Тому дуже дякую. Я вам бажаю творчої наснаги, благодарю, щоб це був не останній проєкт. І ресурсних проєктів в тому числі, і для того, щоб в дійсності важливе для себе, це потрібно чітко розуміти, що на кожному етапі в нас є важливе саме для нас, да, безпосередньо. Да. Всі змінення починаються, да, тільки всі з нас. Зміни. Дякую всім за увагу. Я вам хочу побажати в першу чергу, щоб ви брали відповідальність за своє життя в свої руки. Хай щастить!